30 років на варті людяності та турботи. У Луцьку відзначили ювілей територіального центру соціального обслуговування. За цей час установа стала опорою для тисячі мешканців громади, літніх людей, осіб з інвалідністю та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. За 30 років багато що зроблено, проведена титанічна робота. Терцентр – надавач соціальних послуг. Ми знаємо, що послуги надаються відповідно до державних стандартів. Але як би не було, стандарти прописують законотворці, а виконують їх люди. Люди з великим відкритим серцем. Понад 3,5 тисячі людей є підопічними центру. Послугу вдома отримує майже 2 тисячі людей. Урочистості з нагоди ювілею стали особливим днем для працівників та підопічних центру. Учасники заходу згадували історію установи, вшановували ветеранів соціальної роботи та дякували тим, хто нині віддає свої сили і серце у цій важливій справі. Від імені всіх пенсіонерів, які сюди до вас ходять як діти до школи, хочу поздоровити вас з вашим ювілейним святом 30-ліття центру. Побажати вам здоров'я, здоров'я міцного, здоров'я стального. Ви, я би це сказав, для пенсіонерів, які одинокі, одушина. Одушина, де він може прийти, порадитись, щось вияснити, часом їх поїсти, пошити, постригтися. Гвоздя забити і зайнятися, співати, танцювати, дещо якось розказувати, якусь сценку показати. Директор центру підкреслила, що ключовим досягненням установи є не лише ефективна організація соціальних послуг, але й створення атмосфери, підтримки і довіри. Працює в нас 150 чоловік, але ті, які з самого початку відкриття установи, їх 19 чоловік. На жаль, менше, ніж було 25 років, коли ми святкували його. 8 структурних підрозділів нашої установи. Починали ми, соціальна служба, було одне відділення соціальної допомоги вдома. На сьогодні 8 структурних підрозділів. Це відділення соціально-психологічних послуг, це відділення натуральної допомоги, це 5 відділень соціальної допомоги вдома, які надають послуги за місцем проживання, в тому числі в сільських населених пунктах. Сьогодні територіальний центр – це не просто місце, де надають соціальні послуги. Це осередок підтримки та натхнення, де люди отримують допомогу, розуміння та можливість вести активний спосіб життя. Луцький терцентр – це приклад того, як людяність, професіоналізм і небайдужість здатні змінювати життя на краще.